Про роль ОБСЄ і про буферну зону, цю 30-кілометрову, яку все ще не поділили, не розмежували в ОБСЄ. Ми знаємо, що ОБСЄ працює над цим, зокрема біля Маріуполя ми бачили місію ОБСЄ, яка намагається над цим розділенням працювати. Скажіть, чи буде просити президент про посилення цієї місії? Тому що ми бачимо, як від ОБСЄ і корисні речі, наприклад, коли вона повідомляє, представники місії повідомляють, що так, десь обстрілюються, або навіть повідомляли, що вугілля з території Луганської області, яка контролюється бойовиками, вивозять в Російську Федерацію, в якісь інші речі. Але разом з тим маємо і не зовсім позитивні речі. Я знаю, що МЗС навіть ноту направляв про те, що бойовики їздили в автомобілях місії ОБСЄ. Було так і таке, і вони виправдовувались, пояснювали, чому це сталося. Власне, чи буде мова йти про посилення цієї місії ОБСЄ, і як будуть все ж таки цю буферну зону налагоджувати? Ну, скажімо, як будуть налагоджувати буферну зону, це скоріш навіть не питання ОБСЄ, як визначати цю буферну зону. Функція спеціальної моніторингової місії ОБСЄ полягає в тому, щоб спостерігати за розвитком ситуації, так, фіксувати і давати оцінки, коли таку оцінку дати можливо. Треба розуміти, що це цивільна місія. Тобто це часто люди, які не мають ані військового, ані поліцейського досвіду, да, підґрунтя. Це часто дипломати або представники неурядових організацій, які погодилися виконувати цю функцію. І за спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ, за нею зараз закріплено два найважливіших завдання. Спостерігати за режимом припинення вогню, там, де такий режим встановлений, бо там, де сильно стріляють, цивільні особи і цивільні спостерігачі туди не підуть. Або вимоги безпеки їх змушують звідтам відходити. І другий момент – це контроль за кордоном. І це теж в мандаті місії ОБСЄ, але в даному випадку місія не може потрапити на кордон через те, що терористи її туди не пускають. З цією метою у місії, спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, з'явилася можливість контролювати ситуацію як на кордоні, так і в зоні припинення вогню за допомогою так званих дронів. Вони вже прибули. До речі, один з лідерів ДНР обіцяв збивати ці дрони. Пан Пургін. Я не буду коментувати подібні заяви, які є абсолютним нонсенсом, тому що були досягнуті в Мінську домовленості про те, що лише дрони ОБСЄ можуть спостерігати за ситуацією. В цьому зацікавлені всі ті, хто хоче припинити бійню в Донецьку і Луганську, яку влаштували терористи, підтримувані Російською Федерацією. Дрони вже в Україні. Ми сподіваємося, що та фірма Schiebel, австрійська фірма, яка надала ці дрони організації з безпеки і співробітництва в Європі, дуже швидко приїде в Україну для того, щоб оперувати цими дронами. І ми наполягаємо, щоб ОБСЄ і сама фірма пришвидшували свій приїзд. І існує ще другий аспект діяльності ОБСЄ, він часто невідомий широкому загалу. ОБСЄ також присутнє на території Російської Федерації. На двох пунктах знаходяться спостерігачі ОБСЄ, але тільки на двох пунктах. Донецьк і Гуково, це на території Росії. На прикордонних пунктах. І місія, мандат цієї місії, він закінчується наступного четверга. І це означає, що до 23 жовтня ОБСЄ консенсусом має схвалити увідні рішення про те, що робити далі з цим мандатом. Так от, позиція України полягає в тому, що ОБСЄ має бути присутня на території Російської Федерації і має отримати змогу контролювати ситуацію уздовж усього українсько-російського кордону.